прокидається разом із нами. Ми повернулися до вас уже не самі. Сьогодні в гості до нас завітала Тетяна Черненко, керівник народного колективу «Валері» та її учениці. І ми одразу хочемо привітати вас із ювілеєм. 55 років творчої діяльності. До речі, доброго ранку. Доброго ранку. Ну і одразу хочу запитати вас, чим запам'яталися ці 55 років вашої творчої діяльності? Ну, можна я буду розмовляти на російській, тому яка що вам зручна? Я говорю добре на українській, але мислі на російській. 55 років моєї роботи – це, ну, це сплошна робота. Тобто, знаєте, як я дівчатам говорю, що я ніколи в житті не пропустила ні одну репетицію, ні один концерт. Я не ходила в декрет, я рожала дітей між танцями. Вот, і не жалею об этом. Это концерты, это фестивали, это новые. Вот мы придумали впервые, это мы придумали в Советском Союзе конкурсы красоты. От нас они пошли с Мукачева. И у нас очень много стажировало с Чехии, с Румынии, в Югославию мы ездили потом за это. Фестивали, конкурсы бальных танцев, конкурсы диско-танцев, конкурсы двойников. Про вечера над Латерицей мы начали. Вот. Это сплошная работа. Работа красивая, работа нужная. Если кто-то говорит, что танцевать это крутить попкою, то он ошибается. Там надо крутить хорошо мозгами, там надо работать над собой очень. Я вообще не понимаю, как люди живут, которые не танцуют. Мне кажется, они такие бедные, несчастные, больные. Вот. Потому что танец – это работа над собой, это внутренняя работа над своим телом, над своей ленью и дисциплина. Без этого ты никуда. Ви говорите, що постійна робота, 55 років безперервної праці. А чи були моменти, коли хотілося відпочити просто, забути про це? Або ті моменти, коли ви розуміли, що все не дарма? Ні, у мене такого відпочити, забути немає, тому що я щасливий чоловік тим, что я делаю свое дело. Я училась на юридическом, на медицинском, в сельскохозяйственном. Пробовала работать, всегда возвращалась в культуру. Это было мое. Это было мое, я любила это и не жалею. Я перенесла инфаркт, и я подумала, а что было бы, вот если бы я выжила и начала жить по-новому, я бы сделала те же ошибки. Я делала бы. Я счастливый человек, я иду на работу как на праздник. Я люблю своих девочек, своих детей. Я переживаю, когда у меня там разногласия с мужем, когда ее не приняли на работу. Это мое, понимаете? И каждая красивая женщина в городе, вторая, третья, это моя. Может, она меня уже не помнит, может, не хочет помнить. Я знаю, что она моя, что она начало сделала от меня. И мне приятно за 55 лет, что я вижу, что люди, которые прошли через мои руки, через коллектив, они достойные. Ну, не могу ни одного случая навести, что не удалась жизнь. Ну, там, выходят замуж удачно, неудачно, работа, да. Но они достойные люди. А у нас основа в коллективе – это не только танцевать, а не только работать, это умение дружить и быть достойным человеком. Я не знаю, девочки, что я не люблю злобных детей, я не люблю жадных, я не люблю брехливых людей, потому что приспособленцы, они везде тебя предадут. Я считаю, что наш коллектив особенно тем, он психологически здоровый коллектив. Мы ругаемся, мы спорим, мы вытягиваем друг друга, если есть беда, но мы коллективы, мы знаем, что позвонить в любое время любому из нас или мне, тебя поддержат, тебя поймут, даже самые плохие вещи поймут, потому что там, где девочки, где коллектив, там все бывает, и сказать, что мы идеально чистые, тем более я далеко не с крыльями, у меня их не видно, но мы, как это, мы чистые люди, здоровые, это самое главное. И таких я хочу детей. Если я вижу, что ребенок даже талантливый, но он злобный, завистливый, я стараюсь избавиться от него. Потому что это плохой человек растет. Видно детей с 3 лет, какими они будут. Напрасно тебе, он поменяется. Нет, он будет хитрый, он приспособится, он не поменяется. Если он злой, он будет злой. Если он жадный, он будет жадный. Если он глупый, он будет глупый. Он просто научится приспосабливаться. Поэтому я этого не люблю. Я ненавижу приспособничество. Я ненавижу, когда говорят неправду. Хотя врать надо во имя
добра. Ну, соврать, что я не пришла на репетицию, бы там кофе попила, а автобус опизнился. Такое вранье. Но вранье какое-то, которое мешает жить. Или вчера одна мне мама говорит, ну так добре буде її жити, вона вміє приспособити. Ні, це ужасно. Ми тому так плохо живемо, що ми приспосаблюємося. Ми не вміємо говорити правду. Це дуже плохо. Хоча легше. Правду говорити дуже трудно, це подвиг. Прощати дуже трудно, це теж подвиг. А приспособитися перед начальством, перед сусідами, зачем? Я завжди говорю, якщо ти куриш, кури. Не кури в туалеті, кури, бо ти куриш. Якщо ти... продаешь, продавай, иди на базар, бо ты продаешь. Не делай лучше, чем ты есть, ты уже врешь. Если ты веришь в Бога, не треба ходить в церковь, щоб сусіди казали, а стань в уголочке на икону и помолись. Вот я вчера была в церкви, я молила, чтобы мои девочки были здоровые. Все, у меня их много, около 30 тысяч всего прошло через мои руки, чтобы они были счастливые. Я очень горжусь, если они чего-то добились. Может, они меня и не признают, но я, кажется, там учителька танцев. Это их проблемы. Они прошли через мои руки. Я этим горжусь, и я рада, я счастливая. Когда мы вчера начали подбирать материал, у нас 75 фильмов, у нас почти 50 альбомов. Я не верю, что можно было это сделать, при том сделать, без единой копейки с бюджета. Никогда с бюджета я не взяла ни копейки. Ни на конкурсы, ни на фестивали. Коллектив у меня одетый, обутый. Никогда нам не дали. За 25 лет нам еще не дали 25 копеек. Но мы одеты, обутые, еще и в аренду сдаем. Потому что у нас есть коллектив. Ну, есть спонсоры, люди. В Мукачево очень много хороших людей, очень много добрых. Тех же не высовывается, но они есть, и на них держится все. Ну, вот даже взять ваш шубец. Мы с ним такие детские праздники делали, что это вообще было атас. И подарки, и программа, и телевидение, все. Это надо уметь. Не потому, что тебе начальство приказало, бо я боюсь начальства. Я из тех людей, которые вообще никого не боятся. Понимаете, я признаю сторожа, если он нормальный, уборщица, если она хорошая. И плевать хочу на начальника, если он ненормальный. Только потому, что он мой начальник. Видите, сидит и каже, треба моему начальнику зробити рекламу. Не треба ему робити рекламу, он тебя должен уважать за то, что ты работаешь у него. И быть тебе благодарной, что такая умная, красивая, талантливая девушка у него стюардесса. Вот она йде і показує, на що вона способна, культуру поведінки, красоту і прочее. До речі, ви дуже цікаву річ сказали, що дівчата назавжди залишаються вашими рідними. І дівчата, які зараз поряд з вами, це яскравий приклад того. Я поза кадром чула, що вони до вас прийшли ще маленькими дівчатками у 6 років. Наташа, а ну розкажи. Так, мені цікаво, той день, коли ви прийшли на танці, можете його згадати, яким він був для вас? Мама мене привела маленькою зовсім, невпевненою в собі. Бо мама танцювала. Мама танцювала в колективі, потім я з братом, але невдовзі, незабаром приведу своїх двох діточок. Колектив мені дав наснагу, впевненість в собі, спілкування, вміння спілкування з людьми. Ну, це взагалі. Чи пов'язали ви далі свою професію з танцями, або взагалі, що танці для вас дали вам, для життя взагалі? Я знаю, що ви стюардеса, і танці цьому також посприяли. 10 років назад, приблизно 10,5, я прийшла на танці. Скажемо так, ми дуже давно хотіли на танці з сестрою, але нам батьки, ну, пізніше. І ми вже вирішили, ми пішли в училище, я пішла, думаю, все, моя перша стипендія, піду на танці. Як прийшла, 10 років, майже 11, і ми там і залишилися, точніше я. Ти скажи, що й мужа там знайшла, і увела його з колективу. Я знайшла, ну, знайшла мужа, так, вже 5 років ми одружені, до речі, весілля вела також Тетяна Володимирівна. Я ще тамада. І якщо дивлячись вперед, то ці весілля, які вона вела, дуже скріпляють ці же подружні сім'ї. 460 весіллів, ніхто, ні, двоє розійшлися. Так, я не працюю в цій сфері танців, на жаль. Але я знайшла прекрасну роботу, стюардес. До речі, в нас зараз є набір стюардес в товаристві «Ерабус». Так що, якщо хто чує, дівчата, хлопці, будь ласка, звертайтеся по вулицю Свалявській, 79. Я не скажу, що танці мені нічого не зробили. Навпаки, я знайшла дуже велику сім'ю. Тому що для мене, що Тетяна Володимирівна, що інші,
Це як брат і сестра, Валерія. Це як мама. Валерій, це для мене взагалі. Якщо щось стається, ми телефонуємо один одному, знаємо все, що відбувається в сім'ї. Тому он сьогодні тепер у нас таке велике свято ювілей. Це в нас ювілей, фактично, тому що це є велика сім'я. Так. І так само я вже хотіла би, щоб мій син приходив, але він ще не має такої уваги, якби то потрібно. Але ми також плануємо, щоб він так само, як і я, хоча б попробував, якщо йому вдасться, танцював, як ми з своїм чоловіком. О, тобто для кожного з вас танці стали частиною життя? Обов'язково. Да, частиною. Нема такого, що ми нею не займаємося. Нема. Тому що да, є час, коли ми працюємо. І в нас нема часу прийти в колектив. Але в душі ми так хочемо знову зібратися, то і трошечки для себе попробувати і продовжити. Да. Так. Ну і Тетяна Володимирівна, для кожної з вас це ніби мама, тому що, як я розумію, не просто танцювати вчила, а ще й виховувала, тому що багато речей сьогодні розповіла. І знаю, що поза очі, для кожної з вас, там, ви маєте прізвисько, маємо, як її називаєте? Мулька. Все-таки мамулька. Мулька. А, мулька. Тому що маму ми маємо, але так у нас мулька є. Пам'ятаєте свої концерти? Як вони проходили для вас? Шикарно. Яскраво. Шикарно. Це перший концерт, напевно, не передати. Це були незабутні враження. Перший раз – це страшно, але приємно те, що тебе вибрали. Ти одна із тих, яка зараз вийде на сцену і покаже все, що ти навчилася за той період, поки ти навчалася. Ми дуже хотіли. Ми, коли були маленькі, ми хотіли танцювати. І коли нас вибирали виступати, ми виходили на сцену. Враження навіть не передати, стільки така була душа відкрита, і так хотілося все показати. Звичайно, були помилки, тому що нема все ідеально, звичайно, що забувається. Але якщо ти посміхаєшся, головне не показувати цього, не показувати страху. Тому що якщо є страх, то все, вже зразу людина розуміє, що ти чогось не знаєш. Ну так, і вас вчили це не показувати. Не обов'язково. Щодо концерту, який відбудеться, 55 років творчої діяльності, що можна... Значить, на жаль, концерту в нас не буде, тому що у нас нема зала. У нас вже п'ятий рік нема будинку культури, а будинок все одно чомусь стоїть. Просити театр мені не хочеться, бо по різним причинам. От, це я не думала відмічати юбілей, це вони затіяли. Вони за моєю спиною відправили це по інтернету, запрошення. Починаючи з 78-го року, я приїхала в Мукачево, коли мені було 20 років. Угу. От. І вирішили зібрати всіх, хто кого можна. Вже багато відгукнулися, ми навіть не знаємо точно, скільки буде людей. Ми вирішили відпразнувати це. Ну, як такий, знаєте, прийом. Ну, Алла Пугачова збирає друзів. Вона, правда, в шикарному ресторані, а ми в кафе «Січ». Но там будуть концертні номера, дівчатки, кожна, я не знаю, що, вони готують свої номера, поздравлення, готують фільм, стенди, нам є чим похвалитися. От, тому, і ще навіть якщо був зал, завжди юбілеї проходять в залах, не захотілося, розумієте, коли одні танцюють, поють, другі сидять. Ми захотіли спілкування, щоб ті люди, які пройшли через колектив, вони навіть не знають друг друга, вони познайомляться, розкажуть, які в них достіження. У нас от Анжелка їде з Швейцарії. Класно, вона бере білет, спеціально приїжджає одна з наших міст. У нас є учениці в Америці, в Італії, в Франції, в Германії, в Польщі. Тобто по всьому світу. Ну, хто приїде, відзоветься, будемо раді. Говорять, вони помістяться, вони будуть чим гостити. Самі купять, угостяться, нічого страшного. Вони приходять до вчительки на юбілей, хай собі закаже бутерброд. Ні, я шучу, звісно, в тісноті, да не в обіді. Це буде юбілейний іменно вечір. Не концерт, потому что, понимаете, как-то все у нас одинаково. Одни сидят в зале, притом не дай Бог заговорить, ибо помешает, а начальство будет сердиться. Наши концерты чем отличаются? У нас можно разговаривать, хлопать, выходить на сцену, на других это не разрешается. У нас есть свобода. Я пришел в зал. Я хочу веселиться. Я не хочу хлопать тогда, когда похлопает передо мной сидячий начальник. Я сейчас хочу похлопать. А мне нельзя, бо там стоят надзиратели. Знаете, у нас очень любят командовать. Уборщицы командуют, костюмеры командуют, сторожа командуют, все командуют. Не надо командовать. Когда человек пришел в концертный зал, он должен быть свободный, получать кайф.
Вот. Наши концерты, наши конкурсы тем отличаются. У нас люди получали кайф, мы, они были свободные. И у нас ведущие разговаривают с зрителями. Я часто веду все концерты. Кстати, думаю, что на юбилей придет один из моих ведущих, Виктор Шелестай. Мы с ним провели около 10 конкурсов красоты. И вот мы, у нас с ним такая словесная перепалка. Сначала даже не понимает. Мы никогда не пишем бумажки. Вы сейчас... Мне понравилось, вы тоже не пишете. Вот, надо в голове все это иметь. Должно быть залом такое, да, что ты видишь, что тебя слушают. Когда тебя слушают, значит, это, когда ко мне в спилку женок, я голова спилки женок уже 25 років, ко мне каждый день под офис приходят люди. Ну, мы занимаемся волонтерством, что мы собираем одежду, обувь, лекарства отправляем, уже 60 ящиков отправили. И люди приходят, а иногда приходят просто поговорить. Они не приходят что-то просить, бо у нас денег нету. Мы сами с усами. Вот. Но поговорить. И она уходит счастливой. Она говорит, боже, мне так легко стало. Вот что нужно людям. Наши люди, благодаря телевизорам, компьютерам, телефонам, потеряли связь друг с другом. Им не с кем поговорить. И этим, вы думаете, они с кем-то разговаривают? Нет, у них работа, диты, работа. Вот они пришли в коллектив душу відвести. Вот это главное, сохранить это. Когда говорят, что там не дуже чистенько виступили, вони не мають чистенько виступити. Вони самодіяльність, чистенько, хай їх учить в училищі, в інституті, а тут хай соберуть їх з вулиці. Я проработала 18 років директором клубу «Берегиня» в Подгорине. Ви знаєте, Подгорине – це бандитський район. Я спасла, мабуть, від тюрми чоловік 100. Там были первые дискотеки, там первые проводы в армии, там первые концерты. Там первый... Но он был нужен, и его не надо было закрывать, этот клуб. Он должен был быть там, в этом районе. А сейчас проехала, мне плакать хочется. Грязно, как война. На Донбассе война, и в Подгорянах война. Грязно. Клуб этот ободранный. Я бы этому директору, не знаю, кто там же, руки обломала, чтобы такое не делал. Потому что его надо было сохранить для людей. Попросить меня, я приехала. Там поколение людей виросло, покоління, і підгоряни. Батьки не боялися, що воно десь піде, поб'ється. Воно було біля Тетяни Володимирівни. Розумієте? Знищити дуже легко. Знищити. Ну що, що ми маємо кучу магазинів, ми маємо кучу кафе. А куди піти молодежі? Нікуди. Куди піти дітям? Нікуди. А якщо пійдеш, треба кучу денег. Откуда? Коли ми живемо в нищеті. 55 років я працюю, я получаю пенсию 1300 гривен. Это стыдно кому сказать. Я президенту написала, что у тебя обед, наверное, в 3 раза дороже стоит. А мне клеют на уши, что как мы будем жить хорошо, то не будем мы жить хорошо, потому что мы воруем, мы врем. Мы все врем, понимаете? И стыдно, чтобы, проработавшись с детьми, я работаю дальше, у меня прекрасные дети. Такие, у меня такие детки, что вы увидите, вы влюбитесь. Это... Ну, я всегда говорю, что таланты. Неталантливых детей нету. Нету. Есть тупые и неуважные родители. Некрасивых женщин нету. Есть дурные мужики, которые это не видят. В каждом человеке есть талант и красота. Надо их открыть. Вот мы, руководители, должны им помогать. Поверить в себя. Конкурс красоты – это не конкурс купальника и платья. Дуже было файно, бо прошла. Молча я это... Открой ее, чтобы она поняла, что она красивая, она нужная, она умная, она талантливая. Вот и все. И перестанем врать, и красти, и тоді все буде добре. На жаль, наш час обмежений, тому на завершення я ще вам коротко пропоную запросити на вашу зустріч творчої діяльності, ну і, звичайно, побажати щось закарпатцям. Ну, дівчатки, ви, а потім я закінчу. Колектив запрошуйте на зустріч. Ну, ми хочемо вас всі разом запросити знову в наш колектив. Маленьких діточок в колектив Оленка. Тому що маленькі діти, це не має значення, що і ще б треба почекати, поки піде в школу, поки піде в університет. Ні, навпаки, чим скоріше вчити дитину. Тому що з 2-3 років, коли вона ще тільки починає розвиватися,
Ну, ти не говори з двох-трьох, бо приведуть з п'яти рочків. Тому що дитина повинна розвиватися не тільки вдома, не тільки в садочку, але й в колективі. І тому я вам бажаю до нас приходити, навчатися і бути, звичайно, що хорошими, і звертати увагу на те, що колектив – це є любов, це є сім'я, і вам все, на все на краще вам. Ну, так. Я думаю, що потрібно вибрати саме цей колектив, тому що тут два прекрасних керівники – Тетяна Володимирівна Черненко, Валерія Михайлівна. Дуже хороші, інколи критикують нас дуже багато, але це нам є уроком. Отож, з раннього дитинства нехай дітки, дорослі, всі приходять – це велика одна єдина сім'я. Ну, а я хочу, во-первых, поблагодарить людей, которых благодаря кому коллектив существует, коллектив «Одетые обуты». Это бизнесмен Валерий Печора, швейная фабрика Терезия Бертюх, это Петро Басараб Эдельвейс, это Александр Переста, бизнесмен, фирма «Аудит», вот бывший прокурор Юрий Юрьевич Бенца. То есть люди, которые незаметно нам помогают. Очень хочу поблагодарить директора 19-го лицея Бориса Владимировича, потому что мы без залов, и он нас принял, он нас терпит, притом не сказавши ни разу ни слова, ни замечания, коллектив не на улице. Директора 13-й школы Людмилу Ковачи, который принял наши костюмы, а у нас их 3500. Выделила зал. То есть нас приняли, мы 4 года мучаемся, нас приняли, нам помогают. И дай Бог этим людям здоровья, счастья и доброты, потому что я хочу, чтобы они были очень богатые, потому что они будут и нам помогать. Я хочу пожелать им счастья, здоровья, удачи, любви, пригласить. Приходите ко мне на юбилей, встретим вас как родных, поговорим, попоем, потанцуем. Ну, как люди, а детей приводите к нам. Дети ваши прекрасные. Я могу сказать смело, что Валерий – это самые красивые девочки и самые профессиональные женщины. Теперь у нас есть еще клуб «Камуза», которым 50-60. Они уже выступают. И дети, про детей говорить нечего. У нас самые красивые, самые умные, самые талантливые дети. Сегодня хочу пожелать вам счастья, здоровья. Ветеранам Великой Отечественной сегодня сказать: схилите низко голову. Сегодня день памяти и начало войны. Поэтому, по крайней мере, такие, как я, люди и мои подопечные, не забываем о том, что вы прошли войну. Не забываем о тех, кто сейчас на АТО. Потому что война – это страшно. Дякуємо за те, що завітали до нас на студію. Хочемо бачити вас і повторно у нас в гостях. Ну, і таку гарну дівчину я хочу запросити до мене. Дякую, обов'язково завітаємо. Ну, і це, щоб ви попили кофе без сахара. Дуже гарно, дякуємо. Ну, а ми будемо рухатися далі. Далі до вашої уваги випуск новин, потім повертайтеся до нас.